На минулому стрімові ми клали світло на штреку. Айбо пакся оказало ж, а чи й інтересним на трансляції було, як ми йшли до Томаша в гості. Який твій інтересний вход. Боня біг. Яке нащо Томаш настроїв. Кампець, які паради. Я ти кажу. Вау. Охо-хо-хо. І велика сакура тут така. Я ти кажу. Вау. Я в шокові. Томаше, тут де? Тут що в тебе? Спальня така, робочий стіл. Як красно. Дуже файно. Ти всі кнопочки тут і так понакладував. Вони не чинять, а й бо файно. А як це вчинено? Ага, це з тих половинок. Ага. Айбо як красно. Я, чесно, у благому шокові. Та що, йдемо щось перекусимо, вип'ємо, що в тебе тут доброго? Все, біжу до хиш, біжу. Стіни снігу? А він же не топить? Єй, дискотека! Чуєте, давайте ми на серверові вчинимо дискотеку по-справдішньому. Нічний клуб. Єй! Такий праздник. Восьмому лиш хижуники не запалили. Ну, Томаша тут дуже поранне місто. І пенсії дискотеку я би тут не чинив. Тут дуже супокійненько. Тут никаш на сесю хишку, на сесю сакуру. Тут би ся жило. Грядка біля води така доста стандартна, айбо все порано. Файно було. Дякуємо за екскурсію. Так, а де ми була та лодька? Підписуйтеся на канал, залітайте на Twitch, кожний тиждень стрімимо дещо інтересне. Дякую!